Дродзи, братча, в іменю збройних України і своїм гратулює панство з оказії швієнта войска польського. В битві Варшавський ваш народ бронів панство вождь і урятував Європи пшед наяздем большевіку. Союзником польської тій воїни била Українська Республіка Людова. Жишай, подобно як 102 льта темо, пановне, стаємо разом пшечівко спільному вельовековому ворогеве. Естем ще же вжечний полякам за допомогу і в спарче в тим трудним часі. Вальче о нашу і вашу вольність. Разом виграми.